Вітаю в ефірі новини. У студії Віталій Гамадин, сурдопереклад Віри Муць. Вечір добрий. Через борг міської ради за вивіз сміття перевізники можуть зупинити свою роботу. Про це заявили в облдержадміністрації. За їхніми даними, заборгованість за грудень минулого року становить більше 7 мільйонів гривень. А от у міській раді пояснюють, вже погасили більше 2 мільйонів боргу, а не перерахували гроші перевізникам в повному обсязі, бо держава заборгувала Львову понад 15 мільйонів гривень відшкодувань за пільги і субсидії. Саме ці гроші у ратуші планували витратити на компенсацію перевізникам сміття. Нагадаю, що за вивезення сміття зі Львова від липня минулого року відповідає обласна адміністрація. 30 січня до нас звернулися перевізники, які здійснюють вивезення сміття з міста Львова, абсолютно всі, які є на сьогодні на ринку, з тим, щоб допомогти їм, тому що місто, комунальні підприємства міста боргують їм за вивезення сміття 7,2 мільйонів гривень. Це заборгованість, яка виникла за грудень місяць і частково за попередній місяць. Нам в сумі 15,8 мільйонів не поступило. Тому що там сидять борги не тільки сміття, яке підняло, там і квартплата, мовно кажучи, це дохід ЛКП, це зарплата робітників, це проведення поточних ремонтів, тобто все сидить там. І цього боргу 5,8 складова на сміття 5,3 мільйона. Об'єднані громади в дії. Скільки днів минуло з часу виборів, мешканці Солонківської громади, що неподалік Львова, не рахують. Довірили свої голоси, а голова нехай працює, твердять місцеві. Загалом громада налічує понад 14 тисяч людей. До складу ОТГ входять 12 сіл. Тож про 100 днів після об'єднання дивимося у сюжеті. Віталій Ткачук роботу в громаді розпочав з формування команди, розповідає очільник громади. Головна його обіцянка – прокласти каналізацію в селах. Тож кошти рахує в мільйонах та думає над інвестиціями з держави. Якщо в нас бюджет був, буквально на кілька років назад був бюджет 3 мільйони, з тих 3 мільйони нас півтора ще вилучали в районний бюджет, то на сьогоднішній день у нас є бюджет 88 мільйонів. Після об'єднання 4 сільських рад громади сформували з 12 навколишніх сіл. За офіційними даними, населення ОТГ складає 14,5 тисяч мешканців. Однак голова громади пояснює, насправді людей більше. Тож через розбіжності в цифрах їхній бюджет втрачає кошти. Уявіть, 4,3 мільйони тільки реверсної дотації, ще плюс медична десь порядка біля 3 мільйонів. То ми 7 мільйонів втрачаємо з тих 88 мільйонів. Ну, то є значні кошти. Загалом з часу об'єднання громади у Солонці та Малечковичах уже запрацювали 2 дошкільні навчальні заклади. На даний момент тут вже є 19 діток. Кожного, майже кожні 3 місяці додаються, тобто приходять новенькі, молодші. На даний момент це переважно діти старшого віку дошкільного, тобто старша група. І є дітки молодші віку 4-5 років, ну, так як у нас це на даний момент один-єдиний заклад, тому у нас виходить така трошки різновікова група. А ось експерт з Центру місцевого самоврядування Львівщини Андрій Бринь запевняє, давати оцінку напрацювань ОТГ поки рано. Сьогодні слід зазначити, що лише 5 об'єднаних територіальних громад з понад 35 громад мають стратегію власного розвитку. І ця цифра, вона є дуже низькою. Загалом реформа місцевого самоврядування – це як одна з ключових видимих реформ. Вона включатиме в себе наступні реформи, в тому числі реформи ведення статистики в регіоні України загалом. До слова, в області вже працює 35 громад. Зоряна Тивін, Тарас Фомін, Іван Кафедів. Новини. У Львові працюють 4 пункти обігріву. Про це нагадує прес-служба міської ради. На вулиці Кирилівській, Триадії, постійний центр нічного перебування для безхатьків. Пункт працює щоденно без вихідних. У центрі людей забезпечують гарячими напоями, харчуванням швидкого приготування, за необхідності видають одяг. Також відсьогодні на період значного зниження температури повітря працюватимуть пункти обігріву на вулиці Личаківській, 56, вулиці Сербській, 15 та вулиці Городоцькій, 163А. А ось до програми. Доступні ліки додали 41 новий препарат. Новий перелік затвердили у МОЗі 5 лютого. До оновленого реєстру ліків увійшло 239 препаратів 48 виробників, з яких 18 виробників українських і 30 іноземних. Нагадаю, раніше у програмі були включені 198 препаратів. У порівнянні з попереднім переліком у новому реєстрі стало на 24 позиції більше для пацієнтів, які мають серцево-судинні захворювання, на 14 для діабету другого типу, на 3 для лікування бронхіальної астми.
Обід на вибір. Школярі 5 львівських шкіл відтепер зможуть обирати серед страв, що пропонує шкільна їдальня, саме ту, яка їм найбільше до вподоби. Кожного дня кухарі готуватимуть 2-3 варіанти обіду, а кожні 2 тижні меню змінюватимуть. Першим навчальним закладом, де запровадили харчування такого типу, стала львівська школа номер 53. І цей матеріал наразі готують до ефіру, тож матимемо змогу переглянути його трішки пізніше. А вже сьогодні стартує реєстрація на ЗНО-2018. Кожен, хто хоче отримати атестат про закінчення середньої освіти, має зареєструватись на участь у зовнішньому незалежному оцінюванні, адже вже другий рік поспіль для випускників шкіл державна підсумкова атестація з 3 предметів проходить у формі незалежного тестування. Реєстрація для випускників шкіл, студентів коледжів та учнів профтехосвіти відбуватиметься у їхніх навчальних закладах. Зазначу, що випускники минулих років, які цьогоріч хочуть скласти ЗНО з певних предметів, реєструються самостійно або у спеціально створених пунктах реєстрації. У Львові таких пунктів буде 2 – в університеті «Львівська політехніка» на вулиці Карпінського та в інституті менеджменту на вулиці Ліська. Хто потребує додатково створених умов за станом здоров'я, то необхідно подати оригінал висновку закладу охорони здоров'я форми 086-3О, де буде вказано, які необхідно створити додаткові умови. Це може бути вади слуху, зору, опорно-рухового апарату. Кохання поза часом. У день Святого Валентина у Львові можна буде одружитися в будь-який час дня і вечора. Таку акцію проведе обласне управління юстиції. Львівський РАГС, що на вулиці Франка, працюватиме з 8 ранку до 24 години ночі. У цей час молодята зможуть подати заяву про державну реєстрацію шлюбу, а ті, кому на 14 лютого призначена реєстрація, зможуть одружитись у вибраний час. Управління юстиції нагадують молодятам не забувати взяти з собою паспорт. І у нас все на цю годину. Більше про події дня вже о 19:00. Дякую, що з нами. До зустрічі.